Мої вітання, друзі! Всім добрий вечір. Мене звати Яніна Соколова, і ви дивитесь «Соромно». Це незалежний проект незалежних журналістів. Ми не фінансуємось жодним телеканалом. Все, що ви бачите тут, створює вільно редакція проекту «Соромно». Ми дякуємо вам за ваші перегляди на YouTube і за довіру до нас. Минулого тижня випуск «Соромно» був в трендах YouTube, але сталася дуже сумна для нашої команди новина. Вчергове Facebook продемонстрував опцію, коли російські модератори вирішують, якому контенту з України бути критичному про Росію, а якому не бути на сторінках у Фейсбуці. І за розміщення мною випуску «Соромно» мене заблокували у Фейсбуці на місяць. Втім, моя команда має доступ до однієї зі сторінок, тому і надалі ми будемо тримати руку на пульсі подій, тому підпишіться, будь ласка, на наші сторінки. Ось так виглядає сторінка на Фейсбуці, ось так виглядає сторінка на Ютубі. Поставте дзвіночок пальчиком, і сповіщення про наші нові випуски будуть з'являтися у вас в ваших гаджетах. Ну і додам, що існує система Patreon. Патреон Яніна Соколова. Часи у нас складні, інформаційна війна триває, тому я дуже прошу, щоб ви підтримували нас і підтримували тих, хто робить вільну журналістику в Україні в українському Ютубі. Дякуємо шалено за підтримку. Патреон Яніна Соколова. І ви член нашої величезної команди патронів. Вмощуйте зручніше, розпочинаємо «Соромно». Keep calm. Зберігайте спокій, але чистіть кулемети, українці. Саме так, якщо коротко, можна сказати про нинішню ситуацію в Україні. Всі ми з вами, друзі, розуміємо, що не дарма західні країни шлють нам зброю, а їхні уряди виділяють сотні мільйонів доларів допомоги нашій державі. Загроза ймовірного масштабного вторгнення з боку Російської Федерації нині топ-тема в усьому світі. Днями прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що наступ може розпочатися саме з Києва. Принаймні, британська розвідка зробила такі висновки по тому, як зафіксувала 60 російських тактичних груп на українських кордонах. Кремль готує план миттєвої війни, який може знищити Київ. Це я цитую Джонсона зі статті BBC. Водночас на сторінці Радіо Свобода вийшла стаття, що Росія планує перекинути десятки винищувачів, нібито для навчань щодо ракетних ударів. Наразі невідомо, скільки ці навчання мають тривати. Так, ситуація складна. Так, ворог на наших кордонах. Але я в жодному разі не хочу нагнітати і сіяти паніку, як казав Володимир Зеленський. Бережіть свій організм від вірусів, мозок від брехні, серце від паніки. Володимир Олександрович, до речі, ми вас вітаємо з днем народження. Сподіваюсь, що вам такі новини не зіпсували святкування, адже ви казали у своєму відосику, щоб ми не бігали за сірниками, не скуповували гречку, натякали, що деякі ЗМІ навмисно розганяють паніку. Ну тут я можу трохи посперечатися. BBC і Радіо Свободу навряд можна назвати медіа-істеричками. А от щодо реакції української влади, питань в мене чимало. Чому я так вважаю? Давайте проаналізуємо. Радник вашого голови, пане Зеленський, Михайло Подоляк, заявив, що, мовляв, евакуація американських дипломатів ніяк не пов'язана із ймовірною загрозою наступу, а нібито вивозять працівників посольства і консульства з родинами через внутрішньополітичну ситуацію у США. Так, вам не почулося. Через внутрішньополітичну ситуацію у США вивозять з України. Ну, де ви таке бачили? От назвіть мені хоча б одну країну, яка б вдавалася до таких кроків через якісь свої внутрішні політичні проблеми. А от про ймовірну загрозу громадянам Сполучених Штатів Америки, як приклад, в країні, в якій йде війна, є чимало прикладів, які вже сталися. З останніх можу згадати Афганістан. Звідти кілька місяців тому евакуювали своїх дипломатів, коли виводили американський контингент. І це якраз знак, що країна переживала за своїх громадян через ситуацію в Кабулі, аж ніяк не через внутрішню політичну ситуацію у США. А коли вже на рівні РНБО лунають заяви, що ніяких приводів переживати немає, то мені вже тут додати нема чого. Послухайте.
Чи є пересування сьогодні Збройних сил Російської Федерації в них на території Російської Федерації? Так, воно є, ми його фіксуємо, але це для нас не є дивина. Це дивина може статися для наших іноземних партнерів, що вони врешті-решт побачили, що там є війська в Російській Федерації, що вони пересуваються в певний спосіб. Те, що стосується населення, спокій і ще раз спокій. Проаналізувавши всі ці кейси, ви скажете, Яніна, так вони не сіють паніку, аби люди не хвилювалися, намагаються заспокоїти ситуацію, тим більше в інформаційному просторі країни-агресора і закордонних ЗМІ реально паніка є. Але я хочу наголосити, для мене, як для журналістки, і для мене, як для громадянки, важливо, щоб влада так заспокоювала людей, але не тільки словами, але й діями, аби ми знали, як самих себе захистити. Пан Данілов, ми були би спокійні, якби чітко знали, що робити в разі не дуже приємного сценарію, м'яко кажучи. А так поки що, як в Сократа, я знаю, що я нічого не знаю. Взяти приміром бомбосховища. Ви от знаєте, де укриття біля вашого будинка? Ви там були? Ви чули або аналізували з боку місцевої влади або соціальної реклами, як туди дістатися, що треба з собою мати? Це ж не просто так сказати, що, мовляв, ось вони є, і показати мапу з адресами десь там в інтернеті. Отакі непрості для нас часи кожен має знати, куди бігти, де сховатись і що потім робити. І справа не в паніці, а в тому, обізнаний, значить, озброєний. До речі, напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви, де найближче укриття з адресою? І чи обладнане воно належним чином? Бо, приміром, ми, команда проєкту «Соромно», заглянули днями до кількох бомбосховищ у столиці. Чесно вам скажу, жахнулась. Дівчина, яка провела нас всередину, просила, аби ми не показували її обличчя. Я не буду описувати словами, бо слів в мене після побаченого немає. Далі подивіться. Українська столиця. Агресор біля кордонів. Ось так виглядає бомбосховище. Ми зараз знаходимося біля одного будинку, де знаходиться укриття. Тобто укриття, де ми маємо переховуватись, коли буде воєнне положення чи якісь дії, де має бути безпечно, мають бути належні умови, але, на жаль, їх там немає. Немає необхідних лавочок, немає витяжки, немає води, немає освітлення. Тобто знаходиться в ганебному стані, на жаль. Дуже шкода, що там прийдеться людям переховуватись. Нам потрібно було перекривати воду колись давно ще. То я тоді узнала, що там є укриття. Чисто випадково. Раніше я про це не знала. Це бомбосховище одне на чотири будинки знаходиться в нас. Двері відкриті недовгий час, коли почали говорити більш про війну. Тоді відкрили двері, не знаю, коли це відбулося, але раніше двері були зачинені. У нас ось такий санвузол є. У нас навіть була колись душова, напевно, кабіна, але вона не працює. І не працює каналізація тут. Загалом мешканцям страшно будинку, де там, наприклад, якщо все добре буде, то це добре, але якщо де ми маємо ховатись, тобто в нас чотири будинка, і де ми будемо перебувати деякий час, тобто я навіть думаю про те, що я буду знаходитись краще вдома, чим я кудись піду в такі умови. Тобто мені безпечніше навіть буде вдома. Бо були такі розмови з людьми, що люди бачили, людей це не влаштовує, така ситуація, яка тут відбувається, які тут умови. Всі занепокоєні цією ситуацією, але ж відповіді ніякої нема і ніяких нема дій стосовно відповідальної особи. Тобто це все залежить від людей. Тобто якщо ти хочеш знаходитися в безпеці, ти маєш про неї дбати сам. Ти маєш дбати, наприклад, можна вдома скласти собі рюкзак для самобезпеки. Так, в мене є, він ще не зовсім складений, але я його склала, біля дверей стоїть так. Наприклад, є люди-астматики, тобто я не знаю, як людина з астмою може тут знаходитись. Тобто є люди, які перехворіли коронавірусом, тобто які важко дихати, тобто вони не зможуть тут чисто по-людськи знаходитись довго. Тобто якщо здорова людина, то вона, напевно, ще може деякий час, але якщо людина є в якісь в неї захворювання чи ще щось, вона не зможе тут довго бути, на жаль. Вона не зможе себе захистити, свою родину.
не зможе тут перебувати. Тут є світло тільки при вході в бункер і все, більш ніде. Тобто, якщо в тебе нема фонарика, який ти там не зарядив вдома, нема батарейк, тобто, ну, тут, наприклад, коли у людей починається паніка, тут має бути дуже небезпечно, навіть коли люди почнуть панікувати, бо тут темно, не видно, хто, де, що і як. Тут є лампочки, але ж вони не працюють, і вони нема ні розеток, нічого тут взагалі. Тільки висять і все, і для краси, напевно. У тебе є десь приблизно 15-20 хвилин на збори. Тобто треба взяти свій рюкзачок, там все, що там необхідне. Мають бути, наприклад, сирени. Тобто в нас деякий час назад, десь місяць назад чи два, була сирена. Було дуже страшно, коли почула її вперше. Десь тут лунала. Це було тренування, я почула, я дуже злякалася, що це як, бо я не знала, що треба робити. Тобто я після цього почала дізнаватися, що як, тобто, щоб не хвилюватися, бо саме головне не панікувати, а триматися спокійно і думати не тільки про себе, а про інших людей, тобто про маленьких дітей, про старих людей. Наприклад, є старенькі мешканці, які не дуже можуть там бігати, дійти, тобто їх треба повідомляти. В школі ГТО проходили, звісно, воздушна тривога, збираємо документи, саме необхідне, і в укриття. Вода, я думаю, наверное, в 21 веке це ще карточки платіжні, на всякий случай, я так думаю, вони завжди під рукою. Там вода, противогаз. Как построили, вот с того момента такое состояние осталось. Ну, немножечко можно убрать. Ну, конечно, в случае прям совсем аварийной ситуации такой, тогда можно. Ну, долго там не найдешь, не сможешь находиться. Воздух чистый, нормальный, но немножко прибрать бы не мешало. Душ-туалет это, конечно, это что-то. Стены, грибок есть. Ну, в принципе, находиться можно, но если долго находиться или детям находиться, то... А я здесь головой, что я мытик, да вот, сюда вот так темно, тут ничего не сделали. Вот, смотрите, наша бомба сбила. Какие тут лавки? Тут вообще ничего нету, понимаете? Ничего, никто ничего это не валялся. Уже говорила, что надо ж подготовить. Нет. Ну, были тут же, когда я зверталась, я ж не помню, до кого я зверталась. Там они что? Лишь бы им вот такое, вон, мусора куча, это не интересует. У нас есть человек больной, на голову носит мусор с мусорки. Правда, они вывозят периодически, ну, то опять все наложило. А это ничего не подготовили, вот, смотрите. А скажите, будь ласка... А вот эту комнату, ага. Вот это дальше. Бывшая начальник ЖЭКа отдала человеку, продала, понимаете, під, как бы. Під шо? Ну, он там фирму готовил, ну, вроде как его. Ну, там спор шел. Ну, точно вот это перегородил и идет дальше. Тут должно быть для людей что-то... Какие-то лавочки, свечки приготовлены, вода для этого, какие-то медицинские, там бинты, то это на первый случай. Вот это я знаю, вода. Ну, чтобы люди могли здесь находиться какое-то время. А вот видите, все разграблено, ничего нет, и никто не собирается здесь что-то делать. Правда, мусор вынесли. Тут раньше замок висел, оно было, тут даже бомжи ночевали, один и умер здесь. Понимаете? Ну, все, ну, такое вот. А сейчас, ну, идет же подготовить эти бомбы-звезды. Значит, нужно их подготовить. Вы же ЖЭКи. Я плачу за квартиру 500 с лишним гривен. За что? А здание время вот так вот открыто и все. Вот только чтобы повесить... Единственное, что ЖЭК сделал, мусор здесь убрал и повесил табличку, что это бомбы-звезды. А что оно? Ну, что тут люди зайдут? Ни света, никакие помощи оказать не могут, ни воды, ничего нету. Что это называется бомбосбежище? И вокруг нету больше ничего. Может, дальше там по проспекту Науки есть. Ну, тут вот и туда, вот эти 10 домики, все подключается к этому, относится. Пане Зеленський, пане Данілов, може, раптом побачите це відео, а я знаю, що ви нас дивитесь, і розкажете в чергове, що панікувати нема чого.
Ніхто не панікує. Панікувалка вже сіла, як батарейка, в цих людей, які вже зверталися і на гарячі лінії, і намагалися з'ясувати, хто ж відповідальний за такий стан бомбосховищ. Але марно. Формально питання нібито не до вас, а до місцевої влади, на чиї плечі все це переклали. Але хочеться нагадати, що ми всі в одному човні. Тож було б добре, якби контролювати все і дбати про безпеку своїх громадян було вашим завданням. Передусім. А так соромно. Летальна зброя, гранатомети і боєприпаси. Вже третій пакет допомоги нам надали Сполучені Штати Америки. Усього на 200 мільйонів доларів. Цей пакет допомоги адміністрація США схвалила за пару тижнів до Нового року. Нам надсилає озброєння Литва, Латвія, Естонія і Велика Британія. Ви тільки собі уявіть. Це ж на рівні парламентів, урядів, президентських адміністрацій швидко вирішується питання про виділення допомоги для України на тлі загрози ймовірного наступу з боку Росії. А що ж у нас? Наша влада навіть 50 мільйонів гривень на підтримку армії не спромоглася виділити. У парламенті на Погоджувальній раді це питання заблокували депутати «Слуги народу». Ну, хоч би не ганьбилися так перед світом, хоч би якось продемонстрували, що вас хвилює не тільки велике будівництво, але й війна. До речі, про велике будівництво, вірніше, крадівництво. Виявляється, влада витрачає в 10 разів більше грошей на асфальтні закупівлі, аніж на військові. Це з'ясувало видання «Наші гроші». Розслідування, в якому журналісти підрахували, що за останні 5 років на військові потреби виділили 147 мільярдів гривень. По той час, як на «Укравтодор» пішло 635 мільярдів гривень. Але велике будівництво побило всі рекорди. Позаяк лише за минулий рік в асфальт закатали у 10 разів більше грошей, ніж на матеріальне забезпечення армії. І це у воюючій вже 8-й рік поспіль країні. Дороги – це круто. Дороги – це можливість відчути, як працює держава для тебе. Але не забувайте про дуже важливий факт. Вкрасти, обійти систему ProZorro, на тендерах виграти певні компанії, а потім багатомільйонні транші – це все так зручно і незручно. Перед вами, коли в країні йде війна. Соромно. А що ж там на Донбасі? Який настрій у нашого війська? Чи готові вони до раптового, карколомного проходу російських військ всередину України? Що насправді відбувається на наших східних кордонах, на фронті? Ми спитаємо у Дмитра Коцюбайла, це комбат добровольчого корпусу правого сектора, легендарний Да Вінчі, герой України на зв'язку зі студією. Дмитре, привіт, слава Україні! Привіт, героям слава! Тут в Києві чимало людей перебувають, знаєш, в паніці, і в мене весь месенджер завалений запитаннями: Яніна, чи тікати, коли війна, і чи насправді ворог вже от-от наступить, з якого боку? Ну, тобто, знаєш, мільйон питань, чи готові військові, у людей нині зберігається такий стан підвішений, тому що невідомо, що в голові у цього чоловіка. Як на фронті? Чи бачите ви зараз з боку ворога якісь спроби або активну підготовку до того, що наступ може відбутися найближчими днями, найближчими тижнями? Ну, перш за все, я хочу заспокоїти всіх українців, щоб вони вірили в армію добровольців, небайдужих людей, які візьмуть в руки зброю і будуть захищати свою землю. На фронті ситуація стабільна. Звичайно, що відбуваються обстріли, але об'єднані сили повністю під контролем тримають всю лінію фронту і адекватно, рішуче відповідають на будь-які провокації, які загрожують бійцям об'єднаних сил. Якихось дій з сторони таких активних проросійських бойовиків нічого такого не відбувається серйозного. Тобто стандартні там полігони, ротації на фронті. Звичайно, що надходить багато різної інформації, її треба чітко і зрозуміло відсікати. Основна їхня така
атака, яка потім відбувається, це інформаційна. Тобто вони стараються завжди показати там нашу сторону, типу, що ми там багато різних фейків виходить, що там є хімічні склади, є зброя піддати, що заїхали якісь іностранні добровольці. Ці провокації, в принципі, відбуваються постійно. Хочу наголосити, що армія вже в стані війни 8 років, і тому, в принципі, нічого не здивуєш. І вони, ми і армія постійно в готовності до будь-якого розвитку подій. Дмитре, давай поговоримо про готовність технічну і військову. Буквально днями я бачила, як Міноборони і на сторінці ЗСУ були фотографії, як наші військові аналізують прибуті гранатомети НЛОУ. Знаєш, що їх ще не передали на передову. Принаймні, про це говорять мої знайомі. А як ви зараз оснащені? Чи ви технічно і засобами захисту від ворога готові їх зустріти? Що зі зброєю? Ну, дивіться, перш за все, я знаю, що в Збройних силах на даний час тих, які знаходяться на лінії фронті, достатньо озброєнь для того, щоб відсікти будь-яку агресію з боку проросійських бойків або Російської Федерації. На щодо гранатометів, не володію такою інформацією, чи вони прибули на фронт, але я знаю, що все рівно ж потрібен деякий час для того, щоб підучити бійців користуватися певним озброєнням. От. А на даний час у нас достатньо свого, в принципі, протитанкового озброєння, яке знаходиться на лінії фронту, для того, щоб відбити, в принципі, будь-яку атаку. Ми маємо на озброєнні непогані українські зразки протитанкової зброї, такі як «Стугна», «Корсар», які, в принципі, несуть службу вже багато років і себе досить ефективно показали. Що чутно від головного командування? Коли Валерій Залужний прийшов на посаду замість Хомчака, і коли Резніков прийшов на посаду міністра оборони замість Тарана, всі почали говорити про об'єднання нарешті ЗСУ, головнокомандування з Міноборони. Я днями спілкувалася з Резніковим з намаганням взяти коментар для українців. Він відмовився і сказав, що зараз вся їхня стратегія інформаційна спрямована на закордонні ЗМІ, тому що там скоріше паніка, аніж в українських. Втім, ніякої конкретної інформації щодо рознарядок і плану А, Б, С, ну, принаймні, знаєш, фрагментарно, він мені не надав. Що командування вам повідомляє про раптово, ну, там, стратегію захисту від ворога? Ви це все пропрацьовуєте? Перш за все, дійсно, відбувається велика комунікація, як мінімум, головнокомандуючи з міністром оборони, це видно спостерігається. Звичайно, що видно, що великі зміни, коли Валерій Федорович прийшов. Ну, звичайно, що є багато у головнокомандуючих варіантів, які, ну, які вони проглядають, і я запевняю, що Збройні сили, сили територіальної оборони та різні підрозділи, в тому числі добровольці, з достоїнством зустрінуть ворога. І я впевнений, що в головнокомандуючого є багато різних варіантів, які можуть відбутися, і дійсно з достоїністю зустріти ворога, який може рухатися. Дмитре, а розкажи нам для розуміння, що це за загони територіальної оборони? І взагалі, чи вважаєш це ти ефективним механізмом? І як вони працюють? Бо ми чули про те, що вони зараз комплектуються, але як це працює, я думаю, достеменно ні мені, ні глядачам не ясно, бо ми не є військовими. Ну, дивіться, особисто знаю командуючого силами територіальної оборони Юрія Галушкіна. Це дійсно толковий бойовий офіцер, який чітко на своєму місці. У нього є чітка стратегія розвитку сил територіальної оборони. Наскільки мені відомо, зараз вже сформовані костяки по всій Україні сил територіальної оборони. Потім буде набиратися певний резерв, який буде проводитися навчання, підготовка. Наскільки відомо мені, що дійсно буде, треба буде проходити декілька днів медичну підготовку, але я розумію, що це насправді необхідно для того, щоб командир, який на місцевому рівні, має розуміти стан здоров'я для того, щоб надавати якісь певні нагрузки при навчанні чи вже при безпосередньо якійсь участі в бойових дій. Тому я дійсно радію, що це вже почалося, що дійсно йде набір. Також хочу, щоб кожен з українців вступав в сили територіальної оборони для того, щоб
в потрібний момент знати і що, і де, і як задіяти себе. Також в кожній області діють наші підрозділи добровольчі резервні сотні, які теж будуть взаємодіяти з силами територіальної оборони та збройними силами. Наші, ти маєш на увазі правого сектору? Добровольці. Добровольчого руху. Тобто це ті бійці, які вже воювали на протязі 8 років, але якби є структура організації, і в разі потреби вони будуть теж мобілізовуватися і вже, в принципі, мобілізуються, проводять навчання для того, щоб бути корисним своїй батьківщині і з повною комунікацією зі всіма силовими структурами. З огляду на те, що Міноборони заявило про те, що хоче поповнити армію добровольцями, у мене логічне запитання до тебе. Чи до вас не зверталися, як до добровольців, із закликом приєднатися до ЗСУ і вже на основі Збройних сил України протистояти ворогу? Ну, дивіться, перш за все, ми повністю комунікуємо на протязі всіх років війни з Збройними силами України. Це відбувається на різних рівнях, і звичайно, що зараз іде комунікація набагато потужніша, і як мінімум наша структура повністю буде співпрацювати і підпорядковуватися Збройним силам для того, щоб одним цілим щитом відбити будь-яку атаку з боку Російської Федерації і бути одним цілим в разі будь-яких там провокацій чи якихось там ситуацій. Дмитре, я на сам кінець тебе спитаю. Ну, по-перше, знаєш, що ми вже 8-й рік пишаємося вами, і знаю, що ви наш і щит, і меч. І, в принципі, зараз, напевно, настав такий апогей за ці 8 років в мирних містах центру, ну, там, зокрема, в Києві, коли ми розуміємо, що армія наша – це те, що нас напряму зараз, не пафосними словами, а напряму може захистити. Українці часто мені пишуть, Ніна, що робити в даній ситуації, якщо я не можу, це там чоловіків і жінок стосується, вступити в лави ЗСУ. І що б ти передав людям, які зараз тебе дивляться, а щодо допомоги, тобто якою би ти хотів бачити допомогу українців в мирних містах? І б, щодо настроїв, можливо, ти підсумуєш, які, ну, подекуди дуже похмурі, тому що в амбасадах, в посольствах різних країн, я вчора розмовляла з замкерівника одного із дуже крупних банків, родини якого залишають Україну. Там американське посольство, родини залишають Україну. Ну і ще кілька посольств теж на поготові. Ось така історія. Твої прохання, можливо, звернення до українців, які зараз тебе дивляться там з фронту, сюди, в мирні міста. Перш за все, хочу сказати, щоб не панікували і були впевнені в Збройних силах та добровольчих підрозділах, тому що ми не дамо нікого в обіду. Ті, хто не може вступати, звичайно, що вони можуть допомагати всім, були на волонтерських засадах, тобто бути корисним, хтось, хто може вступає в сили територіальної оборони, хтось добровольчі підрозділи. Тобто бути корисним, чітко розуміти план дій, як йому діяти, готуватися, шукати, розуміти з ким, в разі чого, де зустрічатися, як приймати які певні рішення. Це треба підготуватися, як то кажуть, тривожний чемоданчик. Не треба вже збирати там кудись бігти, але він має бути на поготові і чітко розуміти, де і що, і як йому діяти. Про закордну, знаєте, я зараз дуже часто спостерігаю в інтернеті, там в засобах медіа, що там більше панікують закордонні наші партнери, в тому числі різні СМІ, які кидають різні, якби це. Ми на своїй території, нам нема куди виступати, тому ми чітко і розуміємо, що ми будемо захищати нашу країну до останньої каплі крові. Як я вже говорив, що ми зустрічати будемо ворога на кожній вулиці, на кожному місці, в кожному селищі. І без максимально великих втрат вони не обійдуться малою кров'ю. Для них насправді Чечня це буде ще просто, не знаю, таким казочку, тому що українці – це настільки сильний, нероздільний народ, і це ми вже доказали в 2014 році, доказуємо насправді на протязі 8 років. Я думаю, що вони, чому вони забирають зараз своїх там дипломатів, там банки,
тому що вони насправді, можливо, не дооцінюють нас. В них є, ну, ще чисто моя суб'єктивна думка, що вони побачили, як насправді все відбувалося тоді в Афганістані. І насправді зараз іде більше запугування нашого народу українського, що от там ми зайдемо, там година. Насправді на машині тільки проїхати в Україну, це треба мінімум 12 годин, розумієте? І всі ці історії, що за годину, ну це насправді російська пропаганда для того, щоб запугати, ну і максимально деморалізувати суспільство. Но перш за все віра в армію, а в армію у нас велика і потужна, і добровольці, прості громадяни не дадуть просто так, як то кажуть, розвиватися на нашій території. Все буде добре, все буде Україна. Дякую, Дмитре. Привіт всім з правого сектору і всіх, кого побачиш, Кашію і всім хлопцям на фронті. Слава Україні! Слава. І бережіть себе, будь ласка, ми тут вболіваємо за вас. Знаєте, і щодня пам'ятайте про те, що ви наш захист. Не забувайте, ви не одні. Дякую. Народні депутати України так переймалися долею нашої країни, що відпочивали майже місяць. Новорічні канікули влаштували собі майже до кінця січня. Ні, ну а що вони, не люди чи що? Формально, звісно, вони працювали у комітетах. Ну, принаймні, графік роботи на сайті Верховної Ради собі розписали так, щоб не збиратися на сесії і не показуватися на публіці. А в комітетах то вже таке, подалі, від народу, як то кажуть. Але приголомшила всіх зовнішнім виглядом, чи тупак луком після відпочинку, Юлія Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» з'явилася на Погоджувальній Раді, вся в білому, засмагла, усміхнена. От видно, що людина добре відпочила. Та й не де-небудь, там, в Буковелі, або в Одесі, або в Маріуполі, а як з'ясував журналіст «Української правди» Михайло Ткач, у Дубаї. Виявляється, вилетіла Тимошенко до Об'єднаних Арабських Еміратів 27 грудня, а повернулася назад вже в новому році, 23 січня. 27 днів була на чужині та вдалині від рідної землі. Вона відчувала, як кожна українська родина живе одним питанням – чи не нападе Росія? Це зараз була така іронія, як фідбек на пост Юлії Володимирівни в соціальних мережах. Це так чудово, що ви живете, пані Тимошенко, думкою про нас, українців. І навіть на відстані, в цих далеких Еміратах, 3,5 тисяч кілометрів, не втомлюєтеся думати про народ. Хто з депутатів іще чим переймався під куполом Верховної Ради, ми зібрали думки. Подивіться, це варто вашої уваги. З президента день народження, ви його вже вітали? Так. А скажіть, хто розмістив борди на Закарпатті і навіщо, якщо президент сьогодні... Це дуже глупа ідея, я не знаю, хто це... А там значок партії «Слуга народу». Значок, на жаль, є, да, я бачу. То це за партійні кошти? Ні, за... Це розмістити, на жаль, може, хто завгодно, так. Да. А ви вже звернулись до поліції, якщо це не ви? Я не звертався, я просто вважаю, що це глупа ідея, але звертатись до поліції немає сенсу. Ви коли на інтерв'ю до Яніни Соколової? Я дуже люблю Яніну, я обов'язково прийду. Обов'язково прийду. Найближчим часом. Президент раніше заявляв про те, що можливий наступ з боку Харкова. Вчора секретар... Гіпотетичні якісь сценарії, він не казав, що з Харкова. Тобто це він так загально. Ми теж читав це в оригіналі, цю статтю, і переклад просив. Тобто він не казав, що саме з Харкова буде. Тобто це гіпотетичні якісь сценарії. Це, як скажемо так, абстрактна була сказана фраза. Але ці абстрактні заяви призвели до того, що мешканці України, і, зокрема, харків'яни зараз в напруженому становищі. Напруженому. І моя дружина, і я, і батьки всі. У мене взагалі на Сумщині, на кордоні з Російською Федерацією, мої батьки живуть. То кому довіряти? Голові РНБО чи заявам президента? Те, що ми вчора обговорювали, зараз підстав немає вважати, що може бути там якесь погіршення ситуації, ескалації. Як щодо ситуації з боку наших міжнародних партнерів? Евакуація, зокрема, консулів? Вони можуть робити це, і це їх право, тобто це
це свідчить про те, що це не їх батьківщина. Розуміло, що нам тікати і їхати кудись нікуди. Більшості українських громадян, я розумію, що у нас є в когось можливість, там, де в тому числі опозиційних фракцій, яких там віли в Іспанії, і так далі. Є, тобто вони поїдуть і знайдуть, куди поїхати. Що ви будете робити у разі війни? Куди чекати? В разі війни, я не знаю, ну, треба це буде обговорювати. Ми якраз хочемо зараз сісти з дружиною, з батьками, якийсь план зробити, якщо куди вони поїдуть, може на дачу кудись. Будете виїжджати за кордон? То, ну, ми за кордон не будемо, може кудись якесь поїдуть в село там, і так далі. МЗС Великої Британії заявило про те, що, можливо, з російського боку план про встановлення маріонеткового уряду в Україні на чолі з Євгеном Мураєвим. Як вам така заява, чи не прикро вам, що саме поставили ставку на Мураєва, а не на вас, Російська Федерація? Хто це сказав? Російська Федерація? МЗС Великої Британії і розвідка заявила. Я прошу прощення. Тобто ви вважаєте, що я должен оцінювати і як-то реагувати на те, що говорить МЗС Великобритании. Так, тому що ви народний депутат. Я прошу прощения. Ви перед цим вітали. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми бачимо, як Запад системно розпространяє удобні для них фейки. Є чому ви так вважаєте? Тому що є підтвердження неоднократно тому, коли вони просто нагло врали, маніпулювали обществом, вот, всього лиш навсього для своїх інтересів. А інтерес Великобритании один. Який? Создать конфликтную ситуацию внутри Украины, спровоцировать Россию на возможную военную агрессию, что даст возможность англичанам перехватить лидерство в мире и диктовать свои условия. Ну, это так Российская Федерация, Англия. Фактично. Нет, я не знаю. Я говорю, это моя оценка на сегодняшний день. Существует в любом случае противостояние сверхдержав. И Англия всегда использовала чужие конфликты для своих интересов. Ведь выгодно очень внутри Украины создать конфликт, в который связать Россию. Но это же не Британия оккупировала Крым, а Российская Федерация. И что? Я кажу, не Британия оккупировала Крым. Не Британия оккупировала Крым. Не занимайтесь демагогией. Вот это все уже всех. Как минимум, как у вас тут это соромно. Вот это нести вот эту чушь, которую вы пытаетесь впихнуть. Люди голые, босые, голодные, с долгами и поставлены на грань выживания. Вот вся ваша независимость. Нет, по-другому. Ні, подожди, є аргумент, який би можна було протягом. Я не бачу голих і босих. Не бачиш? Можливо, потрібно покращувати. Можливо, потрібно покращувати ситуацію. Ну, хорошо. Ми бачимо, що Німеччина все-таки блокує Україні передачу зброї в НАТО, зокрема там і з Литвою, і заяви командувача ВМС німецького про те, що Крим ніколи не повернеться Україні. Чому влада все-таки не допрацьовує на міжнародному рівні? Дивіться, я не погоджуюсь з вами. Йде велика геополітична гра. Деякі заяви наших партнерів, до речі, не тільки Німеччини, а і те, що ви згадали, наприклад, про евакуацію деяких там, членів сімей посольств, вони дивні є. Така дивна турбота про своїх співгромадян в контексті тих подій, які розвиваються. Але з іншого боку, ми не повинні бути з вами дітьми, і ми не повинні з вами перебувати в полоні ілюзій. Ми повинні розуміти, що кожен дбає про свої передусім інтереси. І Україна повинна також дбати про свої інтереси. Тому Німеччина дбає про свої, Сполучені Штати про свої, Росія, напевне, також про свої, як вона їх бачить. А Україна повинна дбати про свої. МЗС Великої Британії оприлюднила інформацію про те, що Російська Федерація планує встановити в Україні маріонетковий уряд на чолі з Євгенієм Мураєвим. Як вам така інформація і чи будете ви якось своєю фракцією, можливо, своїми політичними силами домовлятися з ним, якщо таке можливо?
знаете, я честно скажу, не совсем изучаю все заявления МЗС Британии, на каких основаниях они их сегодня сделали. И поэтому в данный момент я считаю, что нам важнее всего вот здесь, в украинском парламенте, выполнять свою функцию. А функция – это сделать все, чтобы людям дать, знаете, уверенность в завтрашнем дне, дать веру в свою страну и защитить людей. Защитить людей – это приблизиться к реализации Минских соглашений. Это приблизиться к реализации мирного пути для нашей страны. Як ви вважаєте, чи реально мирним шляхом вирішити війну? Тобто це сісти за стіл перемовин і здати окуповані території, чи що ви маєте на увазі? В першу чергу, я вважаю, що нам сьогодні потрібно відновити єдинство України. Це повернути Донбас в Україну, а Україну повернути в Донбас. Яким чином? На умовах Путіна? Є абсолютно вже прийнятий в ООН, підписаний Порошенко, підписаний комюніке в Парижі Зеленським, Мінські соглашення. І тому зараз просто вот той момент, да, коли ми всі повинні проявити свою політичну волю, силу, дух і не прятати голову в пісок, не біжати від проблем, а зрозуміти, що час прийшло, час прийшло сьогодні відновити нашу Україну. Яким чином? Я ж вам вже сказала три рази. Мирних перемог? Реалізація до Мінських соглашень. Ви вважаєте, що вони щось... Я вважаю, да, що вони поможуть. Європейська солідарність заявляла про те, що вони хочуть внести законопроект щодо змін в бюджеті, зокрема виділити 50 мільярдів гривень на Збройні Сили, але згодом їхній лідер заявив про те, що не підтримали деякі фракції цю якби ідею. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Ну, я чув сьогодні питання було такі, а звідки їх брати? І ми відповіли, що з дорог, тому що питання в тому, чи хто буде потім їздити по цим дорогах, по цих дорогах ворог або ми. Да? Я завжди за те, що потрібно підвищувати фінансування армії, тому що це наша безпека. Я говорив про те, що ми зараз 5% витрачаємо. Дійсно, є проблема, коли більше, щоб ми не перетворилися на якусь мілітаризовану державу, але в умовах того, поки ми не досягнемо якогось рівня обороноздатності, коли ми можемо на рівних сидіти з Російською Федерацією, ми повинні витрачати більше. Я скажу так, чим швидше ми досягнемо цього рівня, коли Російська Федерація буде розуміти, що прийшовши до нас, вона понесе надзвичайні втрати, тим швидше у нас почнеться така реальна політика, якою ми будемо займатися і зможемо краще розбудовувати свою економіку. Це, на жаль, повинні зрозуміти всі наші громадяни, які думають і про безпеку України, а не тільки, наприклад, там про холодильник. Тому що холодильник він може бути сьогодні-завтра, дійсно, і від цього все залежить дуже, але безпека, вона повинна бути на першому місці. Три звичних слова, вірніше літери. ІВК. Ігор Валерійович Коломойський. Той самий олігарх, якому деолігархізація по коліно, судові провадження по плече в Україні. Отримав він черговий позов у Сполучених Штатах Америки. Йдеться про відмивання коштів з Приватбанку. Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки подало вже четвертий позов проти Коломойського і його партнера Боголюбова. Справу розглядає окружний суд Південного округу Флориди. Як повідомляє прес-служба Мін'юсту США, позов стосується конфіскації майна на 6 мільйонів доларів. Американська Феміда раніше вже з'ясувала, як працювала схема, гроші виведені з Приватбанку через низку офшорних компаній, а потім на ці гроші купувалася нерухомість. Так, у Ігоря Валерійовича з'явився розкішний готель на 484 номери у Клівленді із видом на озеро, 21-поверховий офіс, а ще він із бізнес-партнерами володіє сталеливарним комбінатом «Уоррен» в Огайо. Активними гравцями на ринку американської нерухомості вони стали з 2008-го, коли за 5 років придбали 4 хмарочоси в центрі Клівленда. Я це, коли дивлюся, скільки накопали вже доказів у Сполучених Штатах Америки щодо виведення коштів із Приватбанку, завжди задаюся питанням, а що ж у нас в Україні? А відповідь, як в тому віршику, а у нас в квартирі газ. Бо замість того, аби розслідувати справу Приватбанку і куди поділися з нього 5,5 мільярдів доларів, Коломойському ладні заплатити за газ Укрнафти десятки мільярдів гривень. Що і як
зі справами Коломойського в Україні, детальніше розкаже Віталій Шабунін. Він голова правління Центру протидії корупції. Зараз на зв'язку зі студією. Віталію, мої вітання. Привіт. Маємо свіжу інформацію про те, що Мін'юст Сполучених Штатів Америки подав вже четвертий позов проти Коломойського. Йдеться про відмивання грошей Приватбанку. На цей раз хочуть конфіскувати майно на 6 мільйонів доларів. Що у вас чутно про справу щодо виведення 5-5 мільярдів доларів? Поясни українцям, в чому взагалі сенс цього кейсу. О, це прекрасний кейс. Якщо я вибираюсь, це найбільший корупційний кейс в Україні. А з точки зору банківського фроду, банківського зловживання банківськими грошима, це один з найбільших кейсів, найбільших злочинів в банківській історії світу. Тому цей злочин раніше, пізніше, але буде розслідувано. І тут у Коломойського проблема на двох фронтах. Фронт перший – це США. І там американський Мін'юст прям доганяє Коломойського. Четвертий позов, ти згадала, але це лише цивільний процес. Ага. Я сподіваюся, найближчим часом Коломойський познайомиться з кримінальним процесом американської юстиції, від якого ще ніхто не втікав. Правда, в Україні він має набагато більше інструментів рятуватися від правоохоронної системи, ніж в США. До речі, про ці інструменти. Ти бачиш спроби Зеленського якимись тіньовими шляхами підкилимними врятувати Коломойського? Якщо так, то що за твоєю інформацією нині у співпраці одного із найзаможніших українських європейських олігархів із президентом України? Давай з останнього, тут простіше. У Коломойського немає жодних проблем. Там у Ахметова їх не забагато, але вони хоча б є. У Коломойського жодних проблем з українською владою немає. Суди його захищають, там останнє рішення ОАСКу, який Зеленський так і не ліквідував. І ліквідація якого блокують його ж парламентарі. На днях буквально відмінив там кількасот мільйонні штрафи компаніям Коломойського. В нього все прекрасно. І якщо подивитися на медіаполітику 1+1, там не всього холдингу, там ТВ-шоу ключових. Право на владу. Право на владу, в першу чергу. І всі, хто там присутній, і ведуча в тому числі. Зеленського, пробач, за мою оцінку, вилизують аж так, що вже скоро буде непристойно просто дивитися. Треба буде 18+ ставити як рейтинг допуску до телепередачі. Тобто у Коломойського все прекрасно, принаймні в Україні з новою владою проблем в нього немає, окрім НАБУ і САП. Для глядачів поясню, чому Віталій згадав про блокування голови САП. Депутати, яких пов'язують у парламенті із ІВК, зривають конкурс на голову САП. Ну, щойно ви чули пояснення, чому це відбувається. Історія під назвою «Укрнафта» і аеропорт Бориспіль. Що щодо цих кейсів? Що тобі відомо? На якому етапі розслідування? Прекрасні два кейси. Я почну з «Укрнафти», бо тут є зрада і є перемога. Давайте перш про зраду. Був офіційний коментар Ситника з 2019 року. НАБУ не може погодити підозри в цьому провадженні. З 2019 року підозри готові. Це погана новина. І це ще одна історія, чому, мені видається, влада блокує призначення керівника САП. Хороша історія. Це чи не перший кейс, один з кількох, де НАБУ віджало Коломойського повернути борги державі. Коломойського повернути борги державі. 2,7 мільярди він повернув того, що мав державі в цьому кейсі. Тобто з хорошого вже гроші частинка повернулася, з поганого треба дотискати підозри. Це і щодо «Укрнафти», і щодо аеропорту Бориспіль. З аеропортом, якщо ми про оренду говоримо, то справа вже в суді, в антикорупційному. І там повернулося аеропорту, мені здається, 36,5 мільйонів. Не 2,7 мільярди, але хоч щось. Важливе питання. Чи відомо тобі, можливо, з кулуарних розмов? Чи задають, ставлять питання американці Володимиру Зеленському щодо Ігоря Коломойського, особливо на тлі зараз напруження на наших кордонах і, ну, ясна справа, сподіваннях української влади на допомогу з боку США? У США до чинної влади є прям цілий ряд серйозних питань. Частина з них вже публічно озвучено, як САПом. Частина
публічно не озвучуються, саме зважаючи на потенційну агресію, розширення потенційної агресії Росії. Тільки зараз ціль номер один західних союзників – максимально допомогти Україні. А так вже сталося, що не можна це робити паралельно, маючи публічну, принаймні, драку з владою України. Тому зараз захист пріоритет номер один. Я сподіваюся, що з цим ми всі разом справимося. А далі буде інша розмова. Ну, а по Коломойському конкретно, а що говорити? Коломойського переслідує американська юстиція. Крапка. Чотири. Але по українських питаннях, Віталію, розумієш? Я до чого? Безперечно, по українських питаннях. Бо гроші, які там, там вкладені реалізовані, це були наші гроші. Це українські. Звичайно. Це тепер проблема Зеленського – максимально відмежуватися від Коломойського, щоб не перебирати на себе його токсичність. Чи розуміє це Зеленський? Поняття немає. Але тепер його проблема, а не американського уряду. Але з огляду на медійну присутність Зеленського і відбілювання його на 1+1, стосунки в них лишаються добрими. Прекрасними. Дякую тобі, Віталію, за включення. Будемо тримати на пульсі всіх антикорупційних твоїх ініціатив і твого центру. Успіху вам і дякую за те, що ви робите. Від діалогу у Верховній Раді до монологів з екранів ТБ. Політичні брехуни. Саме так коротко можна сказати про героїв нашої рубрики «Vox Check». Я нагадаю, що проект «Соромно» спільно з компанією «Vox Check» створили рубрику, де ми викриваємо брехню політиків, яку вони лиють нам з вами вуха з екранів ТБ. Де правда? Де кривда? Зараз розкажу. Давайте подивимося, що робиться в енергетиці, вже сказали. Зупинені всі ТЕЦ і ТЕЦ. Соромно. Деякі блоки ТЕЦ та ТЕЦ справді не працювали через нестачу палива, а деякі через ремонтні роботи. Але щоб усі ТЕЦ і ТЕЦ не працювали, це вже не перебільшення, а взагалі вигадки. До речі, такі абсурдні заяви дуже просто перевірити. Якщо ваші батареї теплі, є гаряча вода та електроенергія, значить ТЕЦ чи ТЕЦ, яка обслуговує ваш будинок, працює. Пане Шахов, за таку відверту брехню має бути дуже соромно. Давайте не забувати так ще про дані ООН, які вони публікували, що більшість українців голодує. І це не наша статистика, це міжнародна організація. Соромно. Ну, по-перше, мова йде про доповідь ООН 2018 року. У новіших доповідях про ситуацію із голодом у світі ООН не згадує Україну. По-друге, мова йшла не про більшість населення, а про 1 200 000 українців на окупованих територіях, які можуть мати продовольчі проблеми. Так перекручувати всю статистику і користуватися іменем міжнародної організації – соромно. Ви навіть не розумієте, що ситуація складна економічна і в вашій сім'ї теж, в вашому бюджеті сімейному, зв'язана з тим, що постмайданна власть розрушила всі взаємоотношення, які були построєні віками, і повела нас в чужий лагер, де нас ніхто не чекає, тим самим деградувала всю економіку. Соромно. Так звана постмайданна влада насправді ж розпочала реформи, мета яких – зробити Україну частиною ЄС. Також нагадаємо Шевченку, що розрив дружби з Росією – результат того, що Російська Федерація напала на Україну і окупувала наші території. А от у чужий табір нас ведуть ось такі нардепи, які поширюють російську пропаганду та закликають миритися з ворогом. Соромно. В цьому законі написано, що в Україні після прийняття цього закону буде на 70% платна медицина. Тобто 30% заплатить держава і місцеві бюджети, 70% заплатять приблизно люди своєї кишені. Вони можуть, це продовження реформи Уляни Супрун. Ви розумієте, що це за реформа, і ви розумієте, куди вона країну веде. Соромно. Законопроєкт 6306 не запроваджує в Україні платну медицину. Ані на 70%, ані настільки б там ще не вигадали відсотків. Два основні нововведення законопроєкту – це встановлення мінімальної зарплати лікарів та вдосконалення фінансування медичної сфери. А якщо ж лікар просить у пацієнта винагороду за послугу, оплачену державою, це взагалі є порушенням. Юлія Володимирівно, уважніше читайте законопроєкти. Соромно.
була повна відмова від закупівлі російського вугілля, була повна відмова від закупівлі російського газу. Що відбувається після приходу до влади Зеленського? Всі ці речі починають знищуватися. Соромно. Україна не відмовлялася від імпорту вугілля з Росії навіть під час президентства Порошенка. Натомість ми справді відмовилися від поставок газу з Росії. І цю умову Україна досі виконує. Ба більше, уряд, парламент і президент особисто жодним чином не заявляли про потребу чи бажання відновити поставки газу з Росії. То до чого ж ці звинувачення? Соромно. І традиційно у фіналі ми розповідаємо про тих, за кого нам не соромно. Цього разу це молоді хлопці і дівчата із прифронтового Нью-Йорка, що на Донеччині. Мабуть, ви вже чули цю назву українського міста і знаєте, що Нью-Йорк – це не тільки мегаполіс у США, але й ще таке селище міського типу у Донецькій області. Так от, тамтешня молодь записала звернення до західних лідерів. Це юні українці, які нагадали, що український Нью-Йорк вже 7 років живе на лінії фронту. І нині лінія оборони всієї Європи проходить саме там. Послухайте. Сьогодні лінія оборони Європи проходить тут, в Україні, біля Нью-Йорка. І ми просимо вас зробити все можливе, щоб зберегти тут мир і перспективи на розвиток. Допоможіться хрестити Україну і наш український Нью-Йорк. Хлопці і дівчата, ви неймовірні, ми пишаємося вами і сподіваємось, вас почують на Заході. За таких, як ви, нам ніколи не буде соромно. Надто розуміючи, що ви живете там, так близько до дул автоматів і куль терористів. Ось таким був випуск «Соромно» сьогодні. Я дуже і дуже дякую вам за увагу, довіру і співпрацю. Чому кажу співпрацю? Тому що кожного дня ми отримуємо від вас десятки повідомлень в соціальних мережах. Подивилися цей ефір, поширте його на ваших сторінках. Якщо з'явилися на нашому YouTube-каналі випадково, то обов'язково візьміть пальчика і натисніть дзвіночок, підписавшись на YouTube Яніна Соколова. І тоді нові відео будуть з'являтися у ваших гаджетах. Ми про них будемо лагідно вам повідомляти. Не забувайте про Patreon. Patreon Яніна Соколова – це ваша підтримка в складні часи незалежної журналістики. І ми зробили новий крутий мерч. Мені здається, ви маєте його мати. Подивіться, як він виглядає. Ось так. І ось так. Придбати його можна на сторінці Яніна ТВ або зайшовши в лічку проєкту «Вечір з Яніною Соколовою», це наш проєкт антипропаганди, в Інстаграмі або у Фейсбуці. Слава Україні! Нічого не бійтеся. Так, тривожна валіза має бути. Але тривоги в серці не має бути. Ми нікому не віддамо нашу землю. І ті, хто сюди приїде, назад вже не повернуться живими. Адже зазіхання на чужі території – це зазіхання на життя країни, яка хоче жити незалежно, суверенно і благополучно. Українці давно довели свою суб'єктність, на відміну від Казахстану, Білорусі, ну і, звісно, Росії. Ми вам не по зубах. І ми свою землю вам не віддамо. Слава Україні! Тримайтеся і до зустрічі наступного тижня. Все буде добре. Па-па, котики!